Вас вітає Віталій Скарда та Валерія Хрустик. Сьогодні ми дізнаємось, навіщо людям нігті. Я завжди сміявся з таких людей, які не знають такі елементарні відповіді. Але сам, чесно говоря, я не задумувався. А варто було б задуматись. Бо сьогодні у нас такі питання. Назвіть найглибше озеро в Україні. Що таке гейзер? Хто був першим президентом України? Як розшифровується ООН? Яка держава займає цілий материк? Де знаходиться стародавнє місто Ефес? Де знаходиться міст Золоті Ворота? Як нині називається Константинополь? Навіщо людям нігті? Продовжіть закон. Сила дії дорівнює... Назвіть, будь ласка, мені найглибшого озера України. Знаєте? Ні. Не знаєте? Ні. А приблизно? Дністер. А? Дністер? Ні. Дніпро, а? Ні, це річка. Угу. Річка, правильно. Не знаєте, так? Без варіантів. Синевір? Без поняття. Ну, може, знаєш. Там, скажи якесь. Не помню, чесно. Пам'ятаєш, так? Да? Як називається? Озеро Синевір. Що таке гейзер, скажіть мені? Гейзер – це гарячий істочник, це вода, яка під великою температурою йде з-під землі. Добре. Що це? Теплові гейзери оці, так? Да? Ну я не знаю, от ходю питаю людей, бо сам не знаю. Спитайте в когось другого. Фонтан гарячої води з джерела. Це коли тектонічні структури, там щось виривається з-під землі. Що виривають? Гази. Гази виривають? Так. Да. Напори де. Ага. Напори де від вулкану. Ага. Щось таке. Нагрівається воно сильно і виривається гази. Гейзер. Ну, мабуть, там, де, скажімо так, бурлить вода гаряча. Ну, де там бульбашки гарячі. З чим? З шоколадом? З вином? З чим? Газом. Просто газові, а як може бути бульбашки з газу? Ну, да. Просто гаряча вода із землі б'є. Гейзер – це строй гарячої води. Хто був першим президентом України? Блін, як же ж його? Ноня Кравчук. Був 918 чи 17 год. Блін, забив. Ну, хто він? У нього ще фамілія така не помню. Корисна, як фрукт. Не помню. Грушевський? Михайло Грушевський. Цей. Який? Елтон Джон? Ні, майже. Як його? Ні, не Кравчук. Та не Леонід. Та не цей. Я зрозумів, що не Кравчук. На Л, ну я забув. Чи не на Л? На Л. Ні. У мене асоціація з ДНР. Я знаю, хто був першим президентом України. Вроді Кучма. Кравченко? Да. Кравченко? Да, вроді. Де знаходиться місто Ефес стародавнє? Ой, Ефес? Ефес. Ефес? Угу. Ой, я трошки... Це, мабуть... Або Ізраїль, або Греція. Ефес? Греція. Що, якщо стародавнє, то одразу Греція? Ну, бо це більше відсотків, що в Греції воно знаходиться. Подумай. Ефес. Єгипет? Ні. Я не буду вгадувати. Ефес? Ну, я думаю, точно не в Україні. Ні, не в Україні. Тоді, може бути Єгипет. Може, ти ні. Ні? Не знаю навіть. Примірно. Де ще у нас може бути стародавнє щось? Примірно? Ні, не Греція, не кажи навіть. Не Греція? Ну, може, не знаю, Турція. Цікавий факт. В Ефесі розташовується храм Артеміди, який зарахований до 7 чудес світу. Як розшифровується ООН? Організація Об'єднаних Націй.
Организація Об'єднаних Націй. Організація. Блін. Таке позор. Я забув. Зараз. Перше слово правильно. Та організація якихось там націй. Організація обезпечення. О забезпечених націй. Ні. Організація. О, що може бути о? Одружених націй. Одружених не зовсім. Ну так трошки, ще трошки. Обдурених націй. Обдурених? Ну якщо це по Україну, то да. Але Україна в неї не входить. Не входить. Тому не обдурених не канає. О. Ну. Ну, какое-то объединение. Ну, правильно. Объединение. Что-то объединение касается... Объединение – это другое слово. И третье что? Нация. Да, это третье. А первое? Что это такое? Объединенных наций. А что это такое? Ну, не знаю, не оборона, наверное. Не... Дзвонок другу може? О, господи. Ні, це не так розшифровується. Зараз, почекайте, зараз, хвилиночку. Жахіття. Не знаємо. Це ми не знаємо в школі, що. Ну, що там може бути? Чекайте. Так не можу. Ні? Ладно, давайте далі. Яка держава займає цілий материк? Австралія. Точно? Цілий материк. Австралія. Цілий материк? Блін. Африка, може? Цілий Австралія. Держава. Австралія? Не Австралія. Не Австралія? Или Австралия. Или Австралия. Или Австралия. Или не Австралия. Или не Австралия. Так Австралия или не Австралия? Не знаю. Предполагаю, но не знаю. Думал Австралия. Россия? Нет. А, США? Нет, не знаю. Там ще так багато таких сумчатих тварин. А, Африка. Америка. А, нет, подожди, нет. Ой. Быстро. Время. Австралия. А что так не уверенно? Не... Так Австралия? Да. Где находится міст Золоті Ворота? Не скажу. Золоті Ворота? Вы же знакомы. Золоті Ворота. Не знаю такого. Міст Золоті Ворота в Америці. Ну так, а де саме, знаєте? Ну, в Нью-Йорку. Міст Золоті Ворота. В Китаї. Болгарії, може? Ні. Мост? Мост Золоті Ворота. Зараз. Германія. Цікавий факт. Міст Золоті Ворота до 1964 року вважався найбільшим підвісним мостом у світі. Як нині називається Константинополь? Константинополь? Без поняття. Константинополь? Нічого не можу сказати. Константинополь? Угу. Зараз. Зараз, так. Я знаю, що колись він називався Царград. І так він називався. Так. Константинополь. Ну це я знаю, що це Турція. Так, вірно. Константинополь. Ні. Одеса. Зараз я подумаю. Здається, Стамбул. Навіщо людям нігті?
Щоб гризти. Нігті? Ну так, природа так создала, значить треба. Ну, а навіщо? От, ну, є вони там, ростуть, обрізаєш. А навіщо вони надо? Як ви гадаєте, без них, що з ними, що без них було б однаково? Та ні, з ними краще. А чому? А? Нігті виконують свою функцію. А яку? Голову чухати, коли такі питання задаєте. Ну. Нігті. Ну то, мабуть, з еволюції, щоб копати. Нігті, щоб пальці не страждали колись там десь потюхатися. Ну, це почалося ще з того, коли люди добували їжу, збираючи там корінці, щось копаючи. Якщо не було б ногтів, то рани, травми. Щоб царапати таких людей, які задають глупі вопроси. Якщо вони глупі. Ну, це у нас, може, від тваринок залишилось. Ну, а навіщо вони взагалі треба? Не знаю, чистити там щось різне таке. Ногти? Так. Щоб чистити голову. А ще зачем? І що? Зачем? І що зачем може дати? Чистити друг друга. Щоб їх гризти. Зачем ногти? А... Щоб покривати... На самом деле, це просто не... Как бы, фишка в том, не убравшиеся... Мочка пальца – это весьма... Мочка пальца, мочка уха, а это подушечка. Не, забыл. Фаланга. Гарный диалог такой. Фаланга пальца, у него находится как бы, тоже как мочка, много вот сосудистых. Это вещи, короче, они из крови. Короче, и, ноготь – это как он, защита. Он, да. Вот. Ну, а это защита, да? Вообще, да? Круто, да. Без них, скажи, будет паршиво. Это же самое, что без бровей, да? Да, ужас. Вот, ужас, представляешь, какое да, страшное вот, лицо да. будет? Дії дорівнює... Силі протидії. Сила дії дорівнює... Чому вона за законом? 3/14. Ні, це пі. Пі 3/14 число. А сила дії дорівнює... 8/7. Ні-ні-ні, це не число, це закон. Звучить. Сила дії дорівнює силі... Не помню. Сила дії дорівнює... Сила дії... Дорівнює. Я не тупий, але я не так, знаю. Зараз сила дії дорівнює. То також силі, але силі. Я тобі російською може скажу, може ти знаєш. Сила дійства рівняється на силі протидія. Да. Сила дії дорівнює. Силі притяжіння. Чому? Силі притяжіння. Ну що ж, а зараз саме час дізнатись, хто потрапив у наш топ. Поїхали! П'яте місце. А ви знали, що Африка – то держава? Дивимось. Цілий материк. Блін. Африка може. Четверте місце. Увага усім одеситам. Чи знали ви, що раніше Одеса називалась Константинополем? Дивимось. Одеса. Третє місце. А ви знали, що міст Золоті Ворота перевезли до України? Дивимось. Може, навіть і нас. Друге місце. Виявляється, що на купюрі 100 гривень зображено дві купюри по 50. Дивимось. Да, 50 гривень достати і посмотреть, хто там намальований. Десять? А ну. Перше місце. Виявилось, що президент України перший – то якась невідома людина. Дивимось, хлопець пояснить. Кравченко. Да. Кравченко. Да. Щоб потрапити у нашу програму, не обов'язково мати вищу освіту. А у нас все. З вами були Віталій Скрда та Валерія Хрустик. На все добре. До побачення.